У нас на площади торгуют символикой Российской империи. Потому что народный депутат. Ну, точнее, депутат Городского. Подъезжайте. Как раз рассказал. Мешканцы места, и я этот факт подтверждаю. Если можно, а самое главное, что вот это вот находится вот прямо перед окнами обла, нашего облисполкома. 4 года назад мы как раз защищали этот облисполком, чтобы на нем как раз эта ворона не висела. А сегодня вот, меня поражает бездействие наших служб правоохранительных и полиции, СБУ, которые абсолютно не отреагировали. Это только благодаря рейду, нашему рейду, мы вот выяснили, что здесь идет такая пропаганда. Это реальная пропаганда. Реальная пропаганда российского мира. Если нашим... Я что хочу сказать народу? За то, что не расслабляйтесь, называется. Не все закончено абсолютно, и война продолжается. Вот, и диверсионные группы, я уверен, рассылаются в Харьков. И если наши правоохранительные органы за этим не следят, то нам приходится этим заниматься. Вот, а вот, да? Да, органы идут наши. Вот. Мы Харьков не сдадим. Дивись, а чому в тебе таке дуже просте ставлення до того, що ти фактично виробляєш символіку? Мені каже начальство, а я вам... А як хто в начальство? Мені дуже соромно, що хлопці зараз захищають нас, а ви куєте, куєте сумнівну символіку. Ви мене тільки зрозумієте, ви зараз почитаєте, хто з вами бувати, і зрозумієте мене повністю, бо я... Є представником громади, яка тільки що обурилась на те, що вона побачила в вашій роботі чисто підривну діяльність. Як ви довезли мені до вашого підривання? Це харківська фірма? Ні. З Миргорода, ребят. З Миргорода, представляєте? Миргородська харківська фірма? Так. І такий рух. Вона бежала такою... Вот вот нам не было сполкома. Не пошли. А вот он был сполком. Прямо под окнами у входа. Що це? Ви робите царські монети. Чому з цієї царської монети тут написано про єдність, мир і любов? Це оригінал монети? А що це таке? Це пропаганда, хлопче. Хлопче, це пропаганда. Якщо ти друкуєш або робиш макети, я зрозумію, але ти робиш, на превеликий жаль, на одній стороні це українською мовою вироблені слова, а на другій стороні це, на превеликий жаль, двоголовий чортів орел. Чортів орел. Вибач, це герб Російської імперії. Яка зараз війну веде, і щоб ти розумів, ти з Миргорода чи ні? Хлопці з Полтавської області гинуть для того, щоб ви, хлопці, чекали ці монети. Це ганьба. Це ганьба. Розвивай поліцію. Ти друкуєш пропаганду російську. Вибач, іначе. Якщо можна, чи можна вас попросити поки що? Користуватися і виключити з своєї оцієї емблемної символіки оцей символ. Якщо ти українець, ти розумієш, що йде війна? Якщо ти українець, ти розумієш, що ти пропагуєш Російську імперію. Цим символом ти пропагуєш ворога. Вибач, Юваче, я зараз дзвоню твоїм керівникам. І дуже наполегливо, як депутат. Буду просити. Мені не важливо. Вирізати. Зараз при мені вирізати. Форма ось ця. Не прийдеш форму, давайте, ребят. Зараз начальство. Просто за нею розписався, мені треба її за. Вона вийшла. Росія веде зараз війну. Це міжнародний. Що там міжнародний? Женщина. Да, не изменяйте, мы свою. Он рассказал. Да, да, да.
насаждаєш. І я Дякую вам за те, що я тільки з'явився. Ну, я вийшов. 77-му року народження народився на вулиці Руставелі. І Харків – це Україна. Україна – все. Это не мир. Да, сахали. Правильно значит или не значит, да. Дякую, с Новым годом. С Новым годом. Дякую, с Новым годом. Это наслаждайтесь. Я не знаю. Я зараз роблю зауваження и все. У меня на це право. Хлопці, ви розумієте, що? Ідете, обирайте, що ви робите? Ми вам не дадим дороговину роботи. Просто не дадим роботи. Так що, громада... Обирайте, за. Ви не знаю, що хочеш? Я як депутат, а я... Ви хто? Ви хто? А я хотів робити. Ви, будь ласка, робіть. Робіть. А вообще давайте, ребята, съезжаем в Авдеевку, и там они попоют. Там пацанам надо, очень нужны монеты с гербом. Каждый ВСУшник хочет иметь такую монету. Поехали. Мы бесплатно вас свезем. О чем? Я понял. Я понял. Ти навіть не розумієш. Я розумію, Мы за порядком, мы смотрим. Вы слышите? Еще раз. Мы за порядком смотрим. Не может так быть. Ну что ты лезешь? Как раз за порядком смотрите. А что у вас? А насчет выбора, это вы выбор. Я сейчас себя ударю. Я сейчас себя ударю тебя в рыло. Выходите. Ты научи себя вести. С Новым годом. Со старшими. С Новым годом. Скажи, в подвале, тогда прозрели сразу. А где это все? Показать.